бачите, їдемо зараз не за стовпом пилу, а за нашим танчиком бригади 72 чорних запорожців, які будуть працювати по окупантам під Вугледаром. Ви це побачите. На прийомі. Красивий. Ура! Дим! Дим, попали! По ворожій посадці працювали? По селу. По селу, по будівлям. По будівлях, да, там, де вони ховаються. По місцю знаходження ворожої піхоти. Тобто там, де вони зосереджуються, так, туди ми і працювали. Більше прямої наводки працюємо, чим закритих. Закритих працюємо тоді, коли треба уразити десь дальні цілі, які ми не бачимо під час виїздів на пряму наводку. Тобто ті, що знаходяться десь за 7-8 кілометрів. Я задоволений хлопцями, не бояться, їдуть, стріляють, самі мотивовані, вони знають, що це їхня робота і крім них її ніхто не виконає. Щоб була тишина, оце мотивує. Починають психувати, виїхали, нагепали, успокоїли, приїхали, все, оце мотивація. Собі сидиш спокійно, а там вони гупають. Все робити оперативно, як єдиний механізм, щоб ніде нічого не зламалося, навіть якщо щось не то, екіпаж це вирішує прямо на ходу. Це все треба внутрі робити бігом-бігом, щоб не уразили противник мішку нашу. Вже було ж неоднократно було, що виїжджаєш на позицію, тільки під'їхав, а по тебе вже топчуть. Більше утомлюєшся тим, що ця вся атмосфера. Це чи зламається, чи щось, чи по тобі стріляють. Чим більше їх істребимо, тим краще для нас. І все. Бистріше збавимося від цієї нечисті. Яка була задача? Відпрацювати посадку. Тобто там зайнята, як їх назвати правильно, ворогом посадка і просто подавити їх вогнем і щоб наші штурмовики зайшли. В принципі, все. Тобто ви відпрацювали і після цього наші штурмовики зайшли туди? Так. 3 хвилини, да. Була робота, за 3 хвилини 15 снарядів випустили по цій всій посадці і по основній цілі. У нас вже є опит підриву на танку, тобто відчуття такі не досить приємні. Це опять же тут же в цій місцевості, де ми працюємо, і теж під час штурму пряма наводка і просто їхали, підірвалися на міні. Я попав в госпіталь, в мене було осколкове поранення, я вилазив з танка, щоб вивезти танк. Навідник контузія, механік контузія теж. Місяць. Не знову. Ми всі один колектив, що піхота, танки, артилерія, ми всі робимо одну роботу. Тобто піхота без танків не може, так само, як і танки без піхоти. Навіщо ми відкрили вікна? Краще орієнтується чи не
попадаєш під обстріл. Чуєш виход, чуєш приход. Чуєш, коли за тобою щось летить, або над тобою щось висить. Заїзд в місто це зараз найнебезпечніша справа. Так. Заїжджаємо в Вугледар. Це зараз самого опасного. Це точка. Як проїхати дуже швидко. Так що мені поки виглядають дрони, так? Да. Добре. Я на місці. Ми в Вугледарі, в місті, в яке ми намагалися потрапити дуже-дуже багато місяців. Тут одні із найзапекліших боїв взагалі і в Україні, і у світі. Реально дуже гаряча точка. Але тут все ще залишаються місцеві. Наші бійці із 72-ї бригади утримують місто, їм це вдається. Наші пацани не теряють, так сказати, юмора. Повісили Путіна. Чучело Путіна. Да. Надпис «Путін збив», це якби там на шнурку висить і ліпається на вітерцю так хорошенько. Ви знаєте, що в українських військових найчуттєвіше почуття гумору. Таке тонке-тонке. А це підтверджує наше почуття гумору. Ось що росіяни зробили із колись достатньо живим 30-тисячним містом на Донеччині. А це такі сюрпризи прилітають. Це був будинок. Це ФАБ? Да. Як давно вони почали їх використовувати проти нас? Ну сюди, мабуть, в березні, так? Да? Почали прилітати. Так, в березні. Склали пару будинків, і там є пару таких пожарку розібрали. Так що використовують потроху, гади. Авіабомб побільше. А які вони використовують тоді? Керовані авіабомби. А, каби. Керовані зараз вони, так? Да? Ага. Це ось саме отакі 5, може навіть 7-метрові ями залишають після себе ось ці ФАБи і каби, керовані авіабомби, яких зараз в росіян стало багато, і вони стали їх багато використовувати проти наших військових і проти цивільних. І зрозуміло, чому тоді, коли потрапляє ця бомба у будинок, його просто складає. Тут навколо апокаліпсис. Але зараз щось останні пару тижнів вони дуже так активно також стали використовувати дрони. Це дуже так воно неприємно доставляє трохи нам проблем. ПВП, дрони. Ага. Да. Ну і ланцети також. Да. Хтось їм почав поставляти ці дрони. Так що.
Ось ще один приход. Це звичайний, це не так. Приходиться. Авіабомба. Звук. Дрон. Якщо вони не знайдуть техніку в Вугледарі, вони вертаються і падають нам в окоп. Тобто назад дрон йде тільки в одну сторону. Назад він вже не вернеться. Коли востаннє в Вугледарі був сміттєвоз? Має приїхати, я зараз скажу, по 15 числах кожного місяця приїжджає. Ага. Ну а серйозно, ну тобто коли тут ще плюс-мінус була якась цивілізація? Ви цей час застали чи ні? Ні, ну так, щоб тут щось працювало, то вже ні. Ми тут вже майже рік знаходимося, ну враховуючи, що з Павлівки. Рік тому ще більш-менш нормально, не такий рівень руйнації міста був. Місто набирало оце цього свого вигляду протягом того часу, коли довкола нього велися найзапекліші бої. Росіяни дуже хотіли його взяти, бо Вугледар – це важлива бойова точка, це падівна висота. З Вугледаром можна контролювати навколишні території, бо Вугледар на горі. І росіяни дуже хотіли його взяти. І досі хочуть. Бодаємося до сих пір. Внизу Павлівка. За Павлівку були бої в кінці зими. Це Павлівка, так? Да? Це ось бачимо, як горить Павлівка. Наші військові кажуть, що там сидять росіяни, але вона під нашим вогневим контролем. Тож це найімовірніше наші відпрацювали. Зайняли більш вигідніші рубежі для оборони, для того, щоб дати відсіч противнику, тому що він позаходив нам вже там фланги трошки. Якби ми відступили в Павлівку, ми були б там в ямі просто. Ми стали трошки вище. Вони там взагалі не рахувалися з людськими втратами. Да, нічого. М'ясом Павловку взяли русські. Летимо на ворожу територію. Так, ми вже на ній. Спостерігати за рухом техніки противника. Знаходити місця дислокації, де вони можуть стояти. Де вони вогневі позиції для ураження подальшого і де відстоюватися для обслуговування, заряджання. Дивимося ближні, дальні підступи, щоб нічого не заїхало, не піхота, не техніка. Ми знаходили колону танків. Скільки танків там було? 15 танків тоді було і пару Б. Да. Хімаряни потім ночі не перебили. Да. Знаходили піони, Д-20 пушки. Ну, багато чого знаходили. 2С5, ну багато сілі. Да. Ну, як на мене, піончики жирні. Саме жирні. Да. Ну і колона танків також. І що з ними сталося, з танками і піонами? Немає вже. Танки, мабуть, Хімерсона, да? Так, Хімерсона, це ночі було. Ну і Це піони. не ми коректували, як їх знищували. Ми їх знайшли і ми їх водили. Вони від нас тікали цілий день. Ми їх за ними ганялися. Хімаряни. Ну, Хімерсон. Хімерсон. Скільки піонів знищили? Тоді один ми знищили, другий підбили, БК все підбив. 200-мм калібр. І він дуже багато шкоди може нанести, якщо він буде, попаде по цілі, по якій він стріляється, дуже така машина серйозна. Як зараз поводить себе противник за вашими спостереженнями? Останній місяць. Вони збільшили кількість дронів своїх, як для розвідки мавіків, так і FPV-дрони. Штурм міста – це сама дурна ідея для них, що може бути. Будь-яке вікно може бути вже бійницею. І можна постійно їх міняти. Вражують одну бійницю, перебіжить на іншу. Лише на одному із флангів на підступах до Вугледару росіяни атакували усі 3 дні наші позиції, але усі атаки були відбиті. Зараз командир взводу кулеметників Назар розкаже нам, як це було.
Ну, є спроби намагання взяти зараз висоту. От, зараз бачимо Микільське і перший правий червоний виступ, це там дуже гарна висота, близько 207 метрів. От їхнє завдання, вони зараз хочуть вийти туди і просуватись у сторону дороги, але їм не виходить, тому що є 4-й мотопіхотний, який вдало, влучно працює і виконує всі поставлені задачі, знищує ворога. За 3 доби 4-й мотопіхотний знищує близько 70 одиниць ворога. Тобто це досить непогана кількість. І саме головне, що вони просто працюють не тактично. Це ворог з підрозділів «Шторм З», рота З, яка стоїть зараз на їхньому напрямку. Я ніколи не бачив ще такої дурної тактики. Спочатку б'є артилерія, потім намагається штурмувати ворог, і коли вже їхній ворог відходить при нашому вогневому подавленні, ворог просто б'є по своїй піхоті. Приїхали на один із флангів біля Вугледару. Тут кулеметники, піхота тримають оборону міста вже 11 місяців. Я думаю, нема вже в них скільки техніки і сили. Вони так локально пробують, що десь більше зосереджують, пробують проходити, але відгрібають поповнити і все. Павлівку вони коли взяли? То якраз були самі такі жорсткі моменти на цьому напрямку. Напевно, що з листопада по березень десь. У нас тут основні наші позиції, які ми тримали. Тоді, як пішов наступ на Вугледар, нас задіювали теж. Щоб... Дуже багато техніки в них. Артилерія працювала взагалі безперебойно, і піхота йшла в дуже великій кількості. 300-х, 200-х там тоді нормально було. Але якось відбили. Сил багато. Не жаліємося. Можна далі рубатися, якщо це в разі їхнього наступу. Бо, в принципі, взагалі у нас плани ходить теж щось трохи на них наступати. Ходили відбивати клаптики нашої української землі від ворогів, які сюди прийшли не знати нащо. В всіх 2 штурмах чогось так ставало, що перший бліндаж, який нам зустрічався, звідти наші вороги неохотно хотіли виходити, їм пропонували перед тим, як туди кидати гранати, здаватися, що їм давали гарантії, що з ними все буде добре. Але вони казали, ні, ми будемо тут до останнього. Коли ми ходили на штурм, загинув наш побратим, це душа взводу був Олег Койляк, позивний Берет. При першому штурмі, на який я ходив, повністю було зачищено все, що було поставлено, а під час другого штурму ми 150 метрів змогли пройти з 400 тих, які нам було поставлена задача. І, на жаль, прийшлось відкотитися. Бо я уроджений з міста Луганськ, у мене був особистий мотив сюди повернутися. Ви хочете заходити саме в Луганськ? Так, і побачити своїх 2 колишніх однокласників, які 24 лютого на моє питання, чи вони підтримують те, що зараз почалося, кричали весь голос. Це вам за 8 років, і їхні ці всі, а десь за 2 тижні вони кидали свою історію, хто може допомогти з українським громадянством. От я їм поможу з українським громадянством. В очікуванні те, що ми будемо наступати. Тепер вже так не накидують мінами, як раніше закидували. З боєприпасами, напевно, не так вже, як раніше було. З нашої сторони переважно відбувається штурм, йдеться контрнаступ. Тобто маленькими шажочками, кожних 5-10 метрів, 2 метри посадки навіть, якщо вдається відкусити в них, то це взагалі супер.
Тож вони не тільки невдало штурмують, а ще й втрачають свої позиції. Там в посадках де-не-де ходиш буквально по трупам. Тобто, якщо йдуть якісь штурми, ти просто шагаєш не тільки там по окопу, а стараєшся якось обходити тіла. Грубо кажучи, ніхто під рахунок не буде. Да, там досить тяжко це. Багато різних задач. Буває просто спостереження за піхотою, буває задачі треба знайти якусь техніку, яка десь там на азімуту такому-то, типу десь звідти чули, там чи гул техніки, чи навіть виходи ті ж самі. Ми супроводжуємо штурмові дії. Останнє, що ми супроводжували, це на Мікільському напрямку, 2 посадки. Успішно? Да. Успішно взяли наші посадки, так? Так. Да. Росіяни втратили уже ентузіазм до того, аби брати місто. Я думаю, так. Да. То, що навіть я не пам'ятаю, яка там була в них десантна бригада, то лі 55-та, то лі 50-та, яку ЗСУ 72 яку успішно винищили в хлам повний, то коли брали навіть в полон на Володарському напрямку, то вони дуже сильно жалілися. Ну, але ентузіазму в них, мені здається, вже дуже мало. Ну, те ж саме 155-та морської піхоти їхня, що в Микільському базувалась. Так же само наші хлопці брали їх в полон, коли вони пробували там відбити втрачені позиції. Ну так що багато роботи було це, коли Вугледар там штурмували і Павловку. Наверно, тоді саме більше роботи було і виїздів саме більше було. Виїжджали постійно. Десь, я не знаю, недільки, 2, день у день. Крим! Не дайте мені хуя зробити! Граната! Це огонь! З 24 січня нас зібрали, довели, що готуються штурмові дії ворога, всі бойові екіпажі в готовності. І все, наш екіпаж біля танку, і сидимо, чекаємо вже безпосередньо на команду броня вперед-вперед. І десь, не пам'ятаю, десь приблизно 7 ранку поступає ця команда, і вже одразу ми виїжджаємо на свій перший вогневий рубіж зустрічати ворожу техніку. Тоді, якщо не помиляюсь, сказали, що їде танк, треба його зустріти, і ще якась інша броньована техніка безпосередньо. Ми стояли на вогневому рубежі, і я зліва від себе побачив постріл танковий. Тобто самого танка я не бачив, але я вже розумів, що він там стоїть. І все, команда вогонь-вогонь, і я веду вогонь по ворожій техніці. Дуже багато груп було, багато техніки було з їхньої сторони. Напряму, іменно вплотну виїжджали, на 10 метрів виїжджали там перед окопами. Ми виїхали, у нас, виходить, ми тільки виїжджаємо і у нас пропадає зв'язь. А ми все одно змогли її відбити і дуже багато повбивали їх. Я тоді був ще в піхоті, тобто те, що я бачив, тобто я розумів, що артилерія гарно відпрацьовує, тому що коли я вийшов з ДОТа, так би сказати, свого району, то я Вугледара не бачив і взагалі на 30 метрів нічого не бачив. Весь Вугледар був повністю покритий димом. Так, нам набагато легше стало. Наслідок того, що ми відбили, вони захватили посадки, ми їх відбили, у них нема сил, тому і легше стало. То ми ходимо по місту, ми кілька людей побачили, але крім цього, якихось ознак життя в місті не те, щоб є. Як ви тут живете? Ну что, я знал много мест, где люди еще пооставались. У нас подвал оборудованный, мы еще до войны его, после 2014 года сделали. Как чувствовали.
и все нормально. Угу. Тут продуктов, слава богу, хватает. Капелланы ездят. Ну и так, перевозчики приезжают, у них тут магазин свой. Ходим, скупляемся. Прям сюди приїжджають, Ну, да. магазини є, да? Якісь, Ну, типу на как колесах? частный магазин в квартире, допустим. А, зрозуміло. Не так, что магазин стандартный, а частный. Угу. Ну, а тобто вам тут нормально? Ви виїжджати не думаєте? А чому? А що там робити? Що тут нічого робити, що там. Головне, щоб мир не наступив, може потім що там будемо робити. Хоть и родственники есть в Хмельницкой области, в Киеве. Ну, все равно, то не в своем корыте. Понимаешь, тут я у себя дома, я хозяин. А мама старенькая, тем более, она ехать никуда не хочет, а ее я не брошу просто. Ну, вот это типа предбанник у нас. Сейчас я свет включу. Вот так мы и живем. Но это мы по молодости еще. Тут с пацанами там в карты гуляли. Ну так выкопали его. В таком где-то, ну вот такой. Вот, сделали жилую комнату. Там хлопцы в подъезде, в квартирах еще живут. А мамка боится в квартире. Вот у нас звезда, у нее, берите интервью. Як ви тут живете? Привыкли уже. Не знаю, мне некуда ехать, у меня никого нет. Я как раз перед войной похоронил последнего родного человека. Ну, мам, вот дом только горел вчера. Вот этот, 13-й, и вот 4-й, 5-й, так, 22-й. Куда выезжать, я не знаю. Кому? У меня вторая группа инвалидности. У меня пенсия последний раз приходила, было 2000 гривен. Что там на 2000? Когда люди созванивались, говорили, вот просто если с 3 сумками поедешь, надо платить. А где, откуда деньги? Там надо жилье. Меня на работу толком там никто не возьмет. Ну, так что вот так. Зрозуміло. Да, здесь повеселее. Ви пам'ятаєте місто ще живим і, ну, тобто, коли тут була Конечно, цивілізація? какой красивый был городочек. 2 шахты. А сейчас ходишь и слезы наворачиваются. Смотришь на эти дома. Ехали за границу специально. Детвора уехала, жена уехала. Специально отправил. А сами шо? Остались тут. Созваниваемся постоянно. Бывало такое, что где ты пропал? Я говорю, жив-здоров, все нормально. Подземные жители, подвальные, блин. Ни вправо, ни влево. Чтобы пробежать к родителям и проведать вот так. Затихло, побежал кабанчиком. И все. Где-то что-то свист, падаешь под тротуар или под какую-то кирпичину, чтобы не прилетело. И так мы и живем. Каждый вечер, каждый день в ожидании чуда. Нету мирных территорий нигде по Украине. А то рассказывают, туда, поедьте туда. Где? Кто приехал, туда уехал, говорят, а что, прилетайте туда. Война догонит везде. Смысл уезжать с дома. Только единственное, что переживай, чтобы не прилетело. Потому что ложат каждый день, ложат хорошо. И система, наверное, такая, что разбить полностью все. Чтобы ничего не осталось. Припять, часть 2. С той стороны обычно, с юга прилеты. Ну, вот от Павловки, с Никольского, потому что у меня квартира на ту сторону. У меня уже нету там ни окон, ничего. Но они все расстреляли уже, нету ни хрена. Не ТЭЦ, ну не ТЭЦ, как он. Вот подстанция, котельную, водоканал. Короче, все похерили. А самое больше дома. Половина України не розуміє, що таке війна, бо у них коротка пам'ять. Вони просто там шахет прилетів, вони ой, як страшно, побігли, пофоткали, але вони не усвідомлюють, як важко кожного дня піхотинцю сидіти у окопі і стримувати ворожий наступ. Там, українські
така свідомість зараз чомусь вже не така, яка була на початку війни. Вже забули про допомогу Збройним силам і допомагають одні й ті самі.